Дуже велика вонь. Чути аж до садів два. Ми відчуваємо, коли вітер в ту сторону. Показую. Ось дивіться, риба дохла, валяється в цьому совку. Я не знаю, що тут за стоки якісь. Ну, біда. І собаки навіть не ходять купатися. Були виявлені, що є витік не встановленої маси. У Полтаві назріває екологічна катастрофа. У пушкарівських ставках між мікрорайонами Огнівка, Сади-2 та Половки почала вимирати риба. На поверхні води піна синього кольору, а в окрузі нестерпний сморід. Місцеві б'ють на сполох і запевняють, що до одного зі ставків скидають нечистоти та хімічні речовини. Як реагує Державна екологічна інспекція, поліція та чи встановили причину забруднення каскаду ставків? Про це та інше сьогодні у проєкті «Тригернуло». Мене звати Наталка Шарай, мої вітання. Далі докладно, і перш ніж переглянути випуск, не забудьте уподобати канал, підписатися на нас у соцмережах та прокоментувати. Поїхали! Дві неділі назад сюди попали якісь скиди, десь сантиметрів 20, такої товщини піна була, синього цвіту, як медний купорос. Показую, ось дивіться, риба дохла, валяється в цьому ставку. І ця піна пішла по всьому каскаду, всі чотири ставка загадила. І четвертий ставок Сади-2, і п'ятий ставок Сади-1, і Шиловський ставок. Всі ставки зараз, в общем, риба дохне везде, і вода іспорчена везде. Так, місцевий житель Валентин Прасок говорить про забруднення полтавських пушкарівських ставків. Чоловік стверджує, що тут почала масово гинути риба. Крім того, люди зазначають і про жахливий сморід, який відчувають одразу у кількох мікрорайонах. Дуже велика вонь. Чути аж до садів два. Ми відчуваємо, коли вітер в ту сторону, то важко дихати. До слова, інспекція з контролю за благоустрої мертвої риби на місці не побачила. Ба більше, у забрудненні, частково кажуть, винні і місцеві жителі, які неналежно утримують прибережну територію. Наче вони балансоутримувачі цієї зони. По факту виявлено неналежний стан прибережної зони ставків. Окремі місця засмічені побутовим сміттям, незважаючи на заборону спалювання трави, гілля, листя, особливо у військовий стан. Громадяни нехтують цією вимогою. Стан води у водоймі застійний та потребує заходів поліпшення щодо гідрологічного стану. З метою визначення якості води у водоймах лабораторія відібрала проби води. Факт замору риби у водоймах не підтвердився. Ось дивіться, риба дохла. Було здійснено повторний виход на місці, в якому було також були виявлені, що є витік невстановленої маси. Готується акт обстеження і будуть подаватися документи для правоохоронних органів для подальшого життя заходів реагування. Під повторним виходом Віктор Булат, вочевидь, має на увазі те, що у квітні цього року мешканці вже звертались до місцевої влади, аби знайшли причину і винних у забрудненні пушкарівських ставків. І тоді Держекоінспекція відібрала проби води. Що ж вони встановили? Суспільне направило інформаційний запит. Аби розібратись у відповіді, ми зверталися і до хіміків, і до наукових статей. Довелося навіть помолитися богам на Олімпі. Отже, у воді зі струмка виявили високу концентрацію фосфатів та аміаку. За дослідженнями екологів, присутність аміаку у високих концентраціях є важливим показником фекального забруднення водойм. А якщо є слово «фекальний», то тут однозначно водоканал. Але Василь Забишний переконує нас, що вони вже тут ні до чого. Ми ж не маємо до цього відношення. Зливовий колектор не в нашому підпорядкуванні. Він належить місту. Ми довели, що наших витіків з каналізаційної системи немає. А хто буде шукати потрапляння цих стоків від миїв і від інших підприємств промислових, ми не зобов'язані шукати по зливовим колекторам. Хто туди що скидує? З февраля місяця, це вже полгода, виходить, ця вода грязна тече. Тут була комісія городська, водоканал був тут, екологічна служба, депутат був наш тут. Брали воду на аналіз. Ну, і на том все і кон. Як кажуть, авози понині там. Ось такі діла. Звідки ж беруться нечистоти, спитаєте ви?
Питайте в коментарях, не соромтесь. Справа в тому, що до ставків виведена зливова каналізація. Це не та, що з наших домівок тече з фекаліями, а це той потік, який збирається з ливнівок обабіч доріг. І якщо її вчасно чистити від листя та гілок, то нічого поганого у дощовій воді немає. Але тут тепер в мене питання. Протягом останніх півтора місяця дощів у Полтаві ми не бачили. Навпаки, була аномальна спека. А нечистоти в цей час якраз активно зливались до ставків. Василь Забишний говорить нам про автомийки та підприємства. Чи могли вони підключитися? Це має встановити слідство. Кримінальне провадження, за словами речника райуправління поліції Василя Зуба, розпочали ще 26 квітня. Нині тривають слідчі дії. Нові проби води зі струмка екоінспекція відібрала 5 серпня. І за результатами можуть відкрити нове провадження або ж долучити до попереднього. Ну а тим часом місцевим лишається лише ностальгувати. Завжди діти відпочивали, там зробили коли колясочку для них, щоб вони відпочивали. Але дітей майже немає, не приходять, і батьки не відпускають дітей, бо дуже повітря грязне, не можна дихати, задихаєшся, коли йдеш поміж ставками. Давно живу на садах два, тут колись вода була прозрачна, дно було видно, птиць було, там чайки, там утки, люди купалися, а зараз же ж вода ж. Ну, яка вода може бути, все таке стікає туди. Ловилась риба раніше, хорошо, а зараз і риба не ловиться, подохла. Пишіть нам в коментарях, чи ловили ви рибу у пушкарівських ставках і чи колись купались у них. Через рік після вибуху туристичного газового балона в одній із багатоповерхівок у Полтаві лише почали, бодай, якісь роботи. 6 серпня 2023 року літній чоловік заніс невеликий газовий балон і лишив його на сходовому майданчику. В народі його ще звуть тамбуром. Через спеку той вибухнув. Окрім вибитих вікон, пошкоджених несучих стін та опор, госпіталізували трьох травмованих – 73-річного власника балона, його дружину та їхнього сусіда. Невдовзі літній чоловік помер, а люди в будинку так і лишилися жити в аварійній багатоповерхівці. Ми живемо на 9-му поверсі. Для нас максимальна незручність була – це 9-й поверх і спуск без ліфта. Тобто він не працював десь до березня. Він не працював, це з серпня до березня. Малиша спускали, коляску спускали і прокачували сердечно-сосудисту систему. Витягують, наконец-то, всі конструкції, підпори на нас ставлять. Ну, поэтому будем чекати, будем сподіватися, що хоча б до пітельний сезон опять не за горами. За цей рік потрібно було розробити проєктно-кошторисну документацію, яку оцінили у 1 100 000 гривень, провести торги, оцінити вартість робіт, тут вийшло 13 мільйонів, і зрештою на річницю, як подарунок, людям розпочали роботи. В квартирах ми займаємося підсиленням несучих стін, робимо настіли, у нас є проєкт затверджений. І в рамках цього проєкту ми все робимо, дотримуємося, там інструкція покроково все є. Ось ми почали там підсилення перекриттів і підемо далі вже монтувати конструкції залізні, стін, стель, перегородок. Ну, все як в проєкт, по проєкту. На все це у підрядника є час до кінця року. Чи встигнуть, як думаєте? Не бійтеся писати свої прогнози нам у коментарях під цим відео чи в соцмережах. 6 серпня в Полтавській міськраді правоохоронці провели обшуки. Колишнього директора та головного спеціаліста оборонного департаменту підозрюють у розтраті бюджетних коштів під час закупівлі дронів, повідомили в Бюро економічної безпеки. Аналітики бюро встановили переплату у майже 5,5 мільйонів гривень. Мова йде про закупівлю квадрокоптерів у грудні 2023-го на 38 мільйонів гривень. Тоді департамент очолював Сергій Сириця. А головне управління ДПС у Полтавській області раніше надало Суспільному висновок, згідно з яким 2023 року Полтавська міськрада закупила дрони для ЗСУ з переплатою у 50%. І знову чомусь не зійшлася математика. Слідство триває. А ви, рідні наші, не стримуйте себе і пишіть, чи дійде справа до вироку і чи понесе хто покарання. І завершуємо цей випуск прекрасною спортивною новиною. В Полтаву їде перше золото. З Парижу. Полтавець Олександр Хижняк став олімпійським чемпіоном з боксу у середній вазі. У фіналі українець здолав спортсмена із Казахстана Нурбека Оралбая. 2021 року Олександр у фіналі виборов срібло. Тоді ж пообіцяв вернутися з реваншем.
І зробив це. Сподіваюсь, ви вболівали за нашого земляка і тримали за нього кулачки. І зараз замість тисячі слів тут випливе посилання на наш сюжет, аби ви подивилися, де і як до змагань в Парижі тренувався Олександр Хижняк. І всю інформацію про спортсмена зможете почитати на сайті Суспільного Полтава та у наших соцмережах. Це всі головні новини цього тижня. Діліться в коментарях про спогади про пушкарівські ставки, своїми емоціями від перемог наших спортсменів на Олімпіаді. Ми все читаємо. Змагання у Парижі дивіться на Суспільному Полтава та Суспільному Спорт. Лишайтеся із нами, поставте вподобайку, відмічайте нас у своїх сторіс життя Полтави та регіону, підпишіться на нас у соцмережах і будете в курсі подій регіону. Дякуємо, що дивитесь. Бережіть себе!